Автівка з Миколою Кулебою зупинилася приблизно ось на цьому місці. Проблема в тому, що якщо водій зупиняється поза стоп-лінією, то побачити сигнал світлофору він вже не може фізично. За словами місцевих, аварії тут звичне явище. Автівки б'ються по кілька разів на тиждень. Кажуть, водії часто намагаються проскочити, але встигають не всі. Цьогоріч тут сталося майже 50 дорожньо-транспортних пригод. Водії повинні притримуватися, а на красний отак хочуть проскочити, бо ми ж стоїмо зараз на зупинці, нам видно, як вони правила не дотримуються. Не дотримуються, це точно. Так що це завжди так. Відео з камер спостереження свідчить, автівка, якою керував Микола Кулеба, розпочала рух на червоне. Але світлофори на роздоріжжі розташовано таким робом, що побачити їх Микола Кулеба вже не міг, бо переїхав стоп-лінію. На думку транспортного експерта Валерія Вербицького, водій міг подумати, що загорілося зелене, бо машини ліворуч зупинилися. А от автівки праворуч через особливості дороги видко погано. Я зовсім недавно був на місці та маю запис, відеозапис світлофорів, яким чином вони працюють. І добре видно, що коли зі сторони Чабанів, в сторону Гатна горить червоний, то в сторону Одеси горить зелений сигнал світлофора. Потрібно зробити так, що якщо з лівої сторони з Одеси до Києва горять червоні, то з Києва до Одеси також повинні горіти червоні. В Укравтодорі взагалі кажуть, Хрещатик на цьому місці тимчасовий. На таких завантажених трасах запобігти трощам може лише дворівнева транспортна розв'язка. І навіть є вже готовий проєкт. Будівництво планували на 2018-й разом з розв'язкою на Житомирській трасі, але не встигли з оформленням усіх документів. Оскільки це ДТП так досить резонансне викликало ажіотаж, то, наскільки я знаю, то найближчим часом готується якраз оновлений хід для того, щоб ще раз спробувати закупити і побудувати ці розв'язки. Саму розв'язку на цьому шляхові планують трохи далі, в бік Одеси. Після того, як її спорудять, розпуття, де потрапив у трощу Микола Кулеба, закриють. Щодо того, хто винен, що сини та самоповноважений з прав дітей зазнали лиха, вирішать слідство та суд.